Виріс, як на дріжджах. За два тижні будівельники вигнали тут чи не два поверхи. Тепер серед внутрішнього двору архітектурної пам'ятки нова споруда із піноблоків. Саме вона заважає проникати сонцю в цей колодязь. Де ми в тюрмі, то було на два поверхи. То я ще тобі сиділа на сонці, а тепер уявити, що зробив. І вони ще далі будуть вище, я не знаю, хто то дозволив. А хто дозволив і що будують, місцеві мешканці не відають. Самі будівельники з очі таємниці не розкривають. Тільки два поверхи зверху, оцей нижній, так? Тобто більше отам зверху ніхто нічого не буде добудовувати. Поверніть камеру і побачите скільки. Ну я бачу два, але я ще не бачу накриття. То чому ви дурні запитання? Вже... От на фотографії якраз видно, що балкон був на один метр довше і був вихід на горище. Другого поверху, двоповерхової прибудови. А зараз вже фактично збудували третій поверх і роблять металоконструкції для перекриття ще одного поверху. На цьому фото батько Сергія Валерій у дитинстві. Чоловік пригадує, що вони залазили на горище офіцини із балкону, а нова прибудова геть не схожа. Мешканці не проти новобуду, але хочуть, аби він був не вище, ніж два поверхи. Я питаю, де документи? Принесуть. Я пішов в ЖЕК, в наш айсберг. Так, в п'ятницю обіцяли, а був понеділок, не принесли воно і досі не принесли документи. А от нашій знімальній групі забудовник таки показав документи. І дозвіл на будівництво, і схвалення управління охорони історичного середовища міста, і навіть головний архітектор Львова Юліан Чаплінський писав – дозволити, але… Ця офіційна є частиною пам'ятки архітектури. І вона є в страшному стані, точніше, фактично напівзруйнована. І проєкт, який в мене на руках, передбачає її просто повністю відновлення. Тут ми можемо побачити, що отак воно виглядало в проєкті пана Зиновія Лагуша. Тобто це існуючий був стан, і це так, як він би мав бути відновлений. Тобто ми бачимо два повноцінних поверха і шпаківню стриху. А в реаліях замість шпаківні ми вже бачимо третій поверх. Як він тут виріс, представник забудовника сказати не може. Тут немає ще ознак того, що тут буде третій поверх. Це може бути і мансард. Воно не буде вище, чим він був до того. Воно вже вище, ніж було до того, на 2 метри. Я фотографію. Фотографію вам показати? Але мешканці від дискусії перейшли до дії. Вони вже пишуть звернення до Архдержбудконтролю, аби перевірили, чи забудовник вправно порахував поверховість свого новобуду, який слугуватиме у майбутньому магазином. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, Роман Меленький. Головні новини Львова.